Greenpeace показала альтернативний новорічний ролик відомої компанії «Свято наближається». Спершу здається, що це те саме відео, що вже не один рік асоціюється з новорічним настроєм. Проте природозахисна організація зробила його реалістичнішим. Так, у версії Greenpeace Санта виявився сміттярем, а його казковий поїзд – сміттєвозом. У ролику зазначається, що компанія-виробник напоїв кожного року випускає 110 мільярдів пластикових пляшок, які забруднюють довкілля, у тому числі й океани. «Не дозвольте колі придушити наш океан», – підсумовує організація в кінці. Проблема утилізації пластику є однією з головних в питанні охорони природи. За рік людство виробляє понад 500 мільйонів тонн поліетилену, при тому, що його утилізація дуже складна і енергозатратна. Сама ж компанія, що привернула увагу грінпісівців, займається доброчинністю та інвестує в екологічні проекти. Проте відмовлятись від пластикових пляшок поки не збирається.